Я Інна Снарська. Я народилася в Білорусі, але останні 20 років живу в Україні. Розмовляю українською, російською, білоруською. Вірші пишу теж трьома мовами, але переважно рідною білоруською. Сни сняться теж переважно білоруською. От серця до серця дорога, от серця до серця туга. Дорога квітує недовго, потоне дорога у снігах, але по весні отзоветься і тіло яє, і душа, коли розняволений вітер обдиме яє у спорошах, а миє стомленные ноги росой вірасових криниц, і буде дорога довгой, і нас яна доброславить.